Вітаю! Ефір телеканалу «Відкритий» продовжує прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман. І зараз ми поговоримо про регіональні ЗМІ, про регіональне телебачення. З нами на зв'язку, хотіла сказати, з нами в студії Ірина Цибух, тимчасово виконуюча обов'язки Суспільного «Дніпро». Доброго дня! Добрий день, вітаю вас! Розповідайте, пані Ірино, от ви приїхали в Дніпро піднімати ЮА Суспільне, правильно? Так, ну реформа вже триває дуже довго насправді, і я просто продовжую ту справу, яку ми вже дуже давно почали. Так, мені вас тут дуже подобається, класне місто. Дякую. Те, що ви помітили, да, в Дніпрі, ви ж напевно сиділи там, перемикали канали і дивилися на місцеве телебачення, так? Що особливого ви помітили в нашому телебаченні? З одного боку, круто, коли журналісти беруть регіональні теми і заглиблюються в них, шукають історії. Це великий плюс, та, в нашому тут місцевому регіональному телебаченні в Дніпрі. З іншого боку, є якесь враження, начебто влада поділена між каналами і ходить на якісь конкретні медіа, а на інші не ходить. Відповідно, журналістам стає дуже складно дотримуватися стандартів журналістики і балансу думок в таких ситуаціях. А також, власне, є проблема з частиною стандартів журналістики, які стосуються того, що журналіст не може висловлювати власні думки в ефірі, наприклад, або формувати дуже чітко, направляти людей на якісь конкретні висновки. На жаль, в кількох матеріалах різних телеканалів я це побачила, поки моніторила тут ситуацію, і от хотілося б, щоб цей інформаційний простір був трохи більш незалежний. Якщо порівнювати, наприклад, зі столичними там ЗМІ, тут на чому там робиться акцент? Ну, звісно, що топовими темами стають теми, які мають всеукраїнські масштаби. Тут, з одного боку, звісно, що ці медіа повинні це висвітлювати, але з іншого боку, власне, бракує цих регіональних історій. І це місія регіональних медіа – показувати оцей якийсь важливий законопроект, так, який стосується всіх нас. Але моя бабуся ніколи не зрозуміє насправді, чому її це стосується, як на неї це вплине. Тому наша місія регіональних журналістів тут і Суспільного, наприклад, зокрема, це показувати те, як цей законопроект вплине на життя конкретно громадянина, пропрацьовувати цю конкретну історію. Наприклад, ми маємо зараз історію, яка стосується мови. Та, і ми б дуже хотіли, щоб це не була загальна така ідеологічна тема, звісно, про те, що, наприклад, на Дніпропетровщині довгий час всі спілкувалися лише українською мовою. Це україномовний регіон абсолютно. І через русифікацію то так багато людей спілкуються російською. І тому було б круто тут знайти людей, які мали, а це майже всі жителі цієї області, мали своїх прабабусів або бабусів і дідусів, які спілкувалися українською мовою, і прослідкувати цю лінію русифікації для того, щоб просто спростувати цей наратив про те, що тут завжди було російськомовні. Та? І це завдання, власне, регіональних медіа – шукати такі історії, показувати такі історії і розвивати їх на широкі масштаби для того, щоб це було цікаво всюди. Бо, наприклад, я сама зі Львова, і у Львові багато хто думає, що на Дніпропетровщині завжди говорили російською мовою. Я б дуже хотіла, щоб там побачили, наприклад, наш тут регіональний сюжет про локальних людей, які насправді мають україномовне коріння і завжди говорили українською, і знали про те, що наша вся територія України, по суті, і є україномовною. Та? Просто через русифікацію багато хто в містах говорить російською. От як би ці теми могли переходити з локальних на загальнодержавний рівень. Ну, це якраз про те, що, ну, через що, в принципі, і почалася війна на Сході. Ну, я не опускаю там Росію як агресора, але от ще брак інформації і недостатня чітко донесена інформація до глядача. Та інформаційні маніпуляції, вплив Росії, звісно, що це дуже велика частина того, чому почалася війна. Я завжди кажу, що війна на Донбасі почалася з першого інформаційного простору, а не з куль. Але з іншого боку, є інституційні проблеми в Україні. Та я працюю багато з дітьми у школах, і ми вчимося в першу чергу ставити собі два питання. Перше — це питання «щоб що?». А друге питання — де факт, а де думка. І насправді
це інституційно. Чому я сказала, що це інституційно? Тому що це завдання Міністерства освіти виховувати це в дітях і виховувати це з самого маличку. І ми проробляємо, є правила, є вправи, які можна проробляти з дітьми від самого маличку. Та американці, німці, я забираю їхні вправи. Вони абсолютно прості для шкільного віку. Це не обов'язково мають бути якісь політичні теми. Це, наприклад, Говерла – красива гора, і Говерла має 2000 метрів. Та знайди факт, та знайди думку. І коли ми з маличку в цілому починаємо задумуватись над дискурсом де факт, а де думка, це наштовхує нас далі відфільтровувати факти від думки і не піддаватись так сильно на маніпуляції. Це перше. І друге – це оце, щоб що. Ми в цілому дуже... дуже мало ставимо собі це питання. А щоб що мені це говорять? А щоб що я це слухаю? А для чого в мене саме такий інформаційний простір? Та? От якби ми над цим задумувались, то, звісно, в нас було б більше контролю, більше інформаційної грамотності, критичного мислення. І швидше за все на Донбасі і навіть тут теж на Дніпропетровщині менше б людей піддавалися цьому впливу російської агресії. Але це дуже довгий процес, тому що ми маємо цей пострадянське суспільство, та, яке, звісно, що не вчили в школах, і ніхто в школах не був зацікавлений в тому, щоб ми мали критичне мислення, щоб ми відділяли факти від думок і оцінок, щоб ми думали, для чого нам цю інформацію говорять, яку альтернативу можна знайти, яке джерело цієї інформації, і так далі, і тому подібне. Ось, тобто, довгий час були зацікавлені в тому, щоб ми не мали власної думки і власної позиції, а думали, як маса. Тому ми зараз вириваємося, я дуже в це вірю, з цього такого кодла пострадянського суспільства і будемо виходити на новий рівень критичного мислення і будемо дуже бережно ставитись до того, що ми споживаємо. Тому що ми ж не їмо гнилі продукти, то як ми можемо їсти гнилі медіа та і споживати цю гнилу неякісну інформацію? Ну, і тим не менш, людям дуже складно фільтрувати інформацію, якщо одна і та сама новина так подається під різними соусами на різних телеканалах. Наприклад, якщо б я почала шукати там новину про, там, не знаю, про якийсь, знову ж таки, законопроект чи ще щось, на одному каналі мені скажуть, що це ок, це гуд, це найкраще, що може бути. Інший канал скаже, ні, це не гірше, і ніколи в житті українці цього не сприймуть. Я розумію, чому це відбувається. Я би хотіла, щоб ви зараз нашим телеглядачам пояснили. Так, тому що є власники, які зацікавлені власне в тому, аби розказувати так чи інакше. Тому ця інформаційна гігієна насправді стосується кожного громадянина особисто. По-перше, в суспільстві має бути, звісно, що запит на якісні медіа. Бо якщо ви не фінансуєте це медіа, то його профінансує хтось інший і розкаже вам ту думку, яку хоче той власник, який це фінансує. Відповідно, потрібно просто розуміти, що це наша відповідальність мати якісні медіа. Це наша відповідальність мати якісних журналістів, які якісно транслюють інформацію. Зокрема, я повинна сказати, що Суспільне – це саме те медіа, де ми зараз намагаємось вибудовувати цю якісну інформаційну політику. Я впевнена, що в наших новинах ви не знайдете ніколи жодного замовного матеріалу. Жодного матеріалу, який транслює чиюсь позицію, тобто там абсолютно збалансовані і якісні інформаційні матеріали. Тому таких медіа в Україні ще, слава Богу, поки що вистачає, і можна шукати якісну, неупереджену інформацію. Що в Дніпрі ви побачили якісного? Журналісти, медіа? От що би ви могли позитивного виділити із того, що ви бачили? Є відчуття, що журналістам дуже бракує насправді простору, де можна неупереджено висвітлювати інформацію, і бракує суспільства, яке хоче постійно споживати цю якісну інформацію, та яке не приходить на сайт, де виставляють незаблюрених трупів, а які розуміють, чому людина, яка померла в тих чи інших обставинах, має бути заблюрена, або взагалі її фотографії не обов'язково дивитися для того, щоб дізнатися обставини та цієї аварії чи цієї смерті. Є журналісти, є спільнота, і це великий плюс людей, які цілком релевантно сприймають ситуацію, які не хочуть працювати на зимових медіа, які хочуть бути незалежними. І це вже дуже великий крок для того, аби сформувати оцю якісну журналістську спільноту, яка буде транслювати правду для Дніпропетровської області, для тут людей, які тут живуть. Ну так, в принципі, що кожен глядач та обирає по своїх вподобаннях той чи інший телеканал, чи той чи інший сайт. Ну, там, наприклад, хто там за одну владу, хто за інакшу, за противників, і то
ціленаправлено йдуть в ту сторону. Так, але в будь-якому випадку потрібно розуміти все одно, де є якась золота середина, навіть якщо ми підтримуємо і споживаємо інформацію від тих чи інших медіа через політичні погляди. А в будь-якому випадку потрібно розуміти, що коли журналіст не називає джерела інформації, маніпулює, висловлює свої думки, висловлює купу прикметників під час того, як робить свій матеріал, це означає, що він вас не поважає і що він робить свою роботу неякісно. Та? От як тільки в будь-якому інформаційному матеріалі я чую, що політики говорять, або психологи стверджують, або я чую якісь прикметники, цікава новина або важлива подія, мене це відштовхує. Я розумію, що цей матеріал неякісний, тому що мені щось хочуть нав'язати. Я не хочу такого споживати. І я відчуваю, що це неповага до мене. Та? А з іншого боку, в Дніпрі є інша неповага, про яку я б хотіла сказати. Це неякісна комунікація влади з медіа і в цілому неякісна комунікація керівників різних структур, які, власне, є переважно комунальними. І я б дуже хотіла, щоб це закінчилося, тому що це абсолютно базова штука, свобода слова і якісна комунікація з медіа – це обов'язок цих людей. Вони повинні нам відповідати на запити, вони повинні відповідати нам швидко, якщо щось трапляється критичне. Вони не можуть відсіювати медіа через рейтинги, через те, що хто є власником медіа і так далі. І я це дуже чітко тут бачу. І хотілося б, щоб це закінчилось, тому що влада, вона, власне, підзвітна людям. А журналісти – це ті ж люди, які транслюють на масу інформацію. І коли ви не йдете в ефіри до медіа, коли ви відмовляєте, коли ви відписуєте неякісні запити, та відповіді на запити, це означає, що ви хамите не журналістам, а хамите безпосередньо своїм виборцям і безпосередньо народу. Я б хотіла, щоб люди теж це усвідомлювали, що коли хтось не приходить на ефір, або хтось не відкоментовує якусь тему, або хтось щось приховує, то це, звісно, що хамство не журналістам, тому що вони лише транслюють інформацію, а безпосередньо вам, тому що вам щось не договорюють. Це важлива історія, і я б хотіла, щоб тут суспільство теж контролювало владу свою, тому що вони підзвітні їм, як я вже сказала, і відповідно постійно дивилися, відшукували, та чи відповідає влада на їхні запити чи ні. Бо тут багато є за відчуттями запитів, та на які влада не поки що не відповідає. Що би, наприклад, було цікаво побачити там львів'янам або киянам, да, от, з Дніпра, або навпаки, там дніпрянам подивитися якісь новини там з Львова. Ну. Ой, слухайте, в нас взаємодія жахлива поки що між країною, між різними місцями, і маю на увазі між різними областями. Та? І жахливо, тому що ми не знаємо історії один одного. Ми не знаємо, що відбувається в нас в райцентрах. Маємо якісь дуже стереотипні переважно уявлення. Моя мама, коли я їхала сюди, сказала, що їду в якесь місто заводів, де нічого немає, де нічого подивитися і так далі. І як тут можна буде взагалі отримати якийсь естетичний досвід і так далі. Я отримала цей досвід. І я б дуже хотіла, щоб моя мама в Дніпрі, у Львові побачила зовсім інше Дніпро, яким воно є насправді. От, власне, цієї взаємодії через історії людські її дуже бракує. І я думаю, що і навзаєм, та якісь типу стереотипи про те, що Львів в розмір 2 кілометри, де можна випити каву, і все. Це теж стереотипи. І в нас є вони дуже взаємні. І оця взаємодія, обмін постійний, він неймовірно важливий. Я думаю, що якщо би був обмін між Донецькою, Луганською областями, і ці люди би проїздили багато областей України, і в тому числі Західну Україну, то, мабуть, війни б не було. Тому що ця взаємодія, вона дуже, дуже доводить те, що ми насправді капець як схожі. І в нас одинакові, ми в одинаковий час стаємо, ми п'ємо однакову каву, ми виводимо дітей до школи в однаковий час або зводимо до бабусі зараз, коли літо. Ми живемо дуже схожим життям і маємо дуже схожі принципи, ментальність дуже схожа. Ми дуже-дуже однакові. І в той же час маємо різні історії і різний досвід, яким варто обмінюватися. І це насправді єднає і цього дуже бракує. Як ви думаєте, на вашу думку, якщо ми вже почали говорити про там Донеччину, Луганщину, там і Львів, наприклад, чи мають бути регіональні телебачення?
не знаю, російськомовний, якщо це там схід України або там південь України, чи вони всі ці там телеканали мають бути виключно україномовні? Як з мовним питанням, наприклад, вирішити? Так, от мовне питання — це прекрасна штука, бо це є наратив, який в нас тут формується, за моїми відчуттями, вже дуже довго, але такий якраз конкретний етап, коли я відслідковую формування дуже агресивного наративу про мовне питання, воно почалося в 2012 році, коли Україна якраз, те, про що ми щойно говорили, воз'єдналась на фоні Євро-2012, і тоді була дуже сильна взаємодія, і ми якось стерли оцю межу мови. Та? Нікому не було насправді важливо, якою мовою хто спілкується. І в цей час вийшов якраз закон Квелов-Колісніченко, який почав нав'язувати нам цей наратив про мовне питання. Відповідаючи на ваше безпосереднє вже запитання, я досліджувала Донецьку і Луганську область і переписи населення там. І, власне, в кінці 19 століття 87% майже по всій території Донеччини та Луганщини, на Луганщині взагалі майже там було 100% людей говорили, що вони українці і говорять українською мовою. Якщо потрібно буде, я скажу дослідження, і науковці, які це досліджували, це був російський науковець. Ось, і, власне, потім ми бачимо, ми потім досліджували теж з колегами те, як змінювалася ситуація, і потім відбувалася русифікація цих регіонів активно через заводи, через те, що з Москви приїжджало багато туди людей, які управляли цими заводами, фактично їх формували, будували. І, звісно, русифікація безпосередньо через те, що росіяни туди переїжджали і їх, ну, переселювали туди. Та, і відповідно з цього часу, як тільки ці заводи почали будуватися, формується новий наратив, який полягає в тому, що українська — це мова бидла зі села. І цей наратив намисно нав'язують для того, аби виховувати нас меншовартість. Так, зараз є проблема з тим, що в нас велика частина людей там спілкується російською мовою і розуміє російську мову як свою рідну. Але мати бажання повернутися до мови, якою спілкувалися мої батьки або мої дідусі, це дуже важливо. Тому що якщо ми до цього не повернемося, то швидше за все нас будуть далі знищувати. І це в наша власна історія. Історія – це дуже важливо, бо без неї неможливо проходити далі. Та? От, тому, відповідаючи на це питання, я б хотіла, щоб місцеве населення не піддавалося маніпуляціям стосовно російської мови, а постійно хотіло повернутися до тої мови, якою спілкувалися їхні предки. Це дуже важливо. Відповідно, хотіли б мати україномовні медіа для того, якщо вже не я, тому що я дуже дорослий і не хочу вже вчити українську мову, то принаймні мої діти спілкувалися мовою, якою спілкувалися мої предки. Та. Ну і відповідно чули з телевізора або там з якогось носія, та був українську. Так, українську мову. Звісно, тому що якщо в нас буде все російськомовне середовище, то сформувати українське середовище, повернутися до того, що в нас було тут завжди на цих землях, буде дуже складно, на жаль. І я сама вже на собі це відчуваю в Дніпрі. Я прошу постійно україномовне меню, бо для мене це важливо. Не тому, що я не можу прочитати російською, а тому, що я знаю, що тут дуже жорстоко знищували українську мову. І мені хочеться, щоб тут було мені українською, щоб мене обслуговували українською. Але з часом, зараз я вже тут місяць, і минає місяць, і мені вже, я вже перестаю помічати різницю, чи спілкуються зі мною російською чи ні, чи приносять мені меню російською чи ні, замовляють з російського меню, просто навіть не звертаючи на це уваги. А це для мене досить принципові речі. І ось що зі мною робить російськомовне середовище. Коли в мене з'являється після місяця в російськомовному середовищі купу суржику в мові, якихось російських слів. І я не хочу, щоб зі мною це ставалося. Це ж не моя мова, це іноземна мова. Чому зі мною це стається тут? Я хочу, щоб в Дніпрі було середовище постійно, де я себе можу почувати українською рідною мовою, яка тут завжди була комфортна. Існує такий стереотип, да? Ну, знову ж таки, про те, що чим простіше доносиш інформацію з телеекрана, та, тим краще. Тим глядач краще це все сприймає, перетравлює і краще вкладається в нього в голові. Чи мають бути, от, на вашу думку, сюжети, та, якісь там новини зі складними там конструкціями, там, зі складними категоріями? Чи дійсно краще, чим простіше, тим краще? Це, ви знаєте, з досвіду журналіст
Цього можу сказати, стосується стосується конкретної людини, яка готує тему. Тому що дуже часто, звісно, по-перше, простою мовою про складне, але про складне обов'язково. Тому що інакше ми будемо постійно спілкуватися на поверхні про якісь теми, які і треба заглибитися, ми будемо їх постійно сприймати так, ніби «а давайте надрукуємо гроші». А давайте мені дадуть роботу. Та? Тобто цей весь совок, вибачте за таке слово, він має вже минути, та? Закінчитись. Нам ніхто не надрукує грошей, тому що набагато глибші процеси, і нам ніхто не дасть роботу, тому що ми більше не Радянський Союз, де комусь щось дають, треба самостійно та прогресувати і шукати шляхи виходу. Тому простою мовою про складне, але заглиблюватись. І це журналістська робота. Є відчуття, що багато журналістів халявить. От не хотілося б, щоб це продовжувалося, тому що найпростіше записати кількох експертів, зробити вигляд, що це ось і вся тема. Треба заглиблюватись. І це, власне, історія про конкретно кожну людину, яка працює в цій сфері. Це наша відповідальність. Та уявімо, що хірург каже, та слухайте, я не хочу заглиблюватись, я там зверху щось прооперую і не буду оперувати серце. Ну, камон, що тоді буде? Людина буде продовжувати хворіти. Так само і суспільство, і, власне, якість нашої журналістики, це теж і якість наших політиків, в тому числі. Це просто трансляція нашого суспільства. Запит дуже важливий. Я хочу, щоб мені розказали детальніше, бо я можу мати цю якісну інформацію як споживач. Це важливо. Чому би, наприклад, столичні, наприклад, да, медіа могли повчитися у регіональних, і що би регіональні могли би взяти для себе зі столичних медіа? Угу. Столичні медіа могли б повчитися в регіональних, шукати локальні класні теми і виживати літом в умовах повної інформаційної кризи, коли нічого не стається. В Києві працювати набагато простіше. Там завжди є купа інформаційних приводів, які загальнодержавні, і це означає, що ми будемо розказувати про щось дуже важливе. Звісно, це їхня місія і клас, але бракує, щоб ці історії були підкріплені людськими прикладами. Та? Досить часто бракує. А навпаки, слухайте, навіть не знаю, мені не подобається те, що існує стереотип про містечковість регіональних медіа. Та? Є технічні постійно проблеми в регіональних медіа, які стосуються неякісних камер, неякісної техніки, яка просто не робить настільки класну картинку, як роблять в центрі. Але, слухайте, це не те, на що можуть вплинути журналісти. На що може вплинути журналіст? Щоб бути такими, як в центрі? Ні, взагалі, в принципі. На що впливає журналіст? На трансляцію якісної інформації, так? Це основа журналістики. І я дуже буду рада, якщо тут в регіоні будуть журналісти, які будуть працювати за стандартами. В мене було кілька співбесід зараз з кандидатами на одну із посад в компанії. Це журналістська посада. І всі ці люди, окрім однієї, не змогли назвати стандартів журналістики. А це той момент, коли хочеться, щоб люди просто перехожу і знав стандарти, тому що моя бабуся вже знає, коли вона дивиться сюжет, має бути джерело інформації, мають бути факти, відокремлені від думок і оцінок, мають бути точність, жодних приблизних цифр. Вона дивиться, аналізує і вже знає, що там, де їм приблизно можуть збрехати і так далі. І хочеться, щоб так все суспільство. І коли же журналісти не знають стандартів, то це означає, що в нас мало шансів, що суспільство буде знати і контролювати журналістів. Ось. Тому мені б хотілося, щоб ця ситуація змінилась. Що потрібно зробити місцевим, да? От ми зараз говоримо вже про Дніпро, місцевим ЗМІ для того, щоб змінитися якісно? Ну, це таке вже останнє, крайнє запитання. Ох, це дуже складно. Якщо ми зробимо зараз утопічну картинку стосовно того, що в нас немає власників, які мають власні впливи і так далі, то, звісно, ми говоримо про те, що журналісти працюють за стандартами, і того достатньо. Тому що є історії, є журналісти, які вишукують класних людей, класні кейси і так далі. Але зараз, я думаю, що тут в Дніпрі дуже важливо, щоб власники медіа перейшли трохи етап 90-х, чи то 200-х, як би його не назвали. І перестали думати, що медіа можна мати кишеньковими. Якщо ти створюєш медіа, то ти створюєш в будь-якому випадку незалежне медіа. І коли власники це зрозуміють і перестануть використовувати медіа як якісь продажні піар-агентства,
то окей, це запрацює. Зараз багато хто з власників медіа конкретні теми використовує так, начебто він не створив медіа, він створив піар-агентство. Назвіться тоді піар-агентством, камон. Це ваша компетенція, не створюйте медіа, не обманюйте людей, що ви створили медіа. Медіа – це точно незалежна інформація. Піар-агентство – це коли я приходжу, мені роблять теплу ванну, мені задають дуже комфортні питання, я заздалегідь це знаю. А це стається тут дуже часто. І, зокрема, суспільство, нехай це контролює. Якщо комусь задають дуже комфортні питання і хтось там просто в теплому, зручному світлі постійно себе поводить в ефірі, то, очевидно, варто задуматись. От це вже просто минуле століття, знаєте, я так люблю казати. Немає вже в жодній адекватній європейській країні таких історій, коли хтось має власне медіа і там безкінечно сидить на ефірах і купається в світлі своєї слави. Ну, це ж не проблема виключно там регіональних медіа, це ж і проблема Києва, наскільки я розумію, я маю на увазі центр. Так, це нас така, можливо, пострадянська історія, яка стосується того, що кожен олігарх, кожен локальний царьок має мати своє якесь медіа і ним керувати, на ньому бути, на ньому фотографуватися, постати десь це безкінечно в Фейсбуці і так далі. Кому це цікаво? Слухай, всі знають, що ти туди прийдеш і будеш постійно в теплій ванні. Досить, прийди на незручні питання, прийди на Суспільне, наприклад, тобі поставлять там справді незалежні питання, незручні, дай на них відповідь. Це твій обов'язок, як чиновника там, або як власника якоїсь великого підприємства. Тому сподіваюся, що от-от тут все зміниться раптом, і всі почнуть приходити на ефіри, в тому числі на незручні питання. Сподіваюся, вам сьогодні теж було незручно відповідати на мої запитання. Дякую за те, що ви до нас... Дякую дуже, що покликали. Дякую вам. Сподіваюся, що наші телеглядачі вміють відрізнити зерно від полови і знайти для себе якісну інформацію, в якій буде правда... Не просто посередині, а в центрі. Дякую вам за увагу. Це був прес-центр. Передаю слово своїм колегам. До побачення.